Батьки чоловіка спантеличені. Вони навіть не здогадувались про небезпечний скарб, що зберігав старший син в їхній оселі. Чи це патрони і оружие? Старшого сина. Старшому сину скільки років? 38. А ви знали, що він хранить патронів таке кількість? Ні, не знали. Набої до мисливської та бойової зброї. Після повернення їх власника з передової, міліціонери досліджують походження боєприпасів. По даному факту працівниками міліції відкрито кримінальне провадження за статтею 263 частиною 1 Кримінального кодексу України. На теперішній час проводяться слідчі дії по встановленню походження даної зброї. Власнику небезпечної знахідки загрожує до 7 років позбавлення волі. Нагадаємо, що одному із сепаратистів, який був затриманий на території нашої області, Сумський суд дав умовний термін покарання. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМС України в Сумській області АТВ.